це 563 мільйони, які вперше виділив Кабмін для закупівлі деревини паливної, то Миколаївська область, власне, швидко, організовано, логістично, конструктивно і динамічно підписала всі угоди, і ми сьогодні, як ви бачите, вже чергову партію дров тут зустрічаємо. Це означає, що громади Миколаївської області будуть якомога швидше забезпечені усім необхідним, я маю на увазі деревиною паливною і іншими, звичайно, обігрівачами, утеплювачами, все, що допоможе їм зігрітися. Миколаївщина отримає 20 тисяч кубів паливної деревини. Дрова вже частково не дійшли до області та розвезені у територіальні громади. Є пріоритетність. Звичайно, що вразливі категорії, такі як маломобільні, одинокі, так, люди похилого віку, багатодітні, вони, звичайно, отримують в пріоритетному порядку. І далі будуть уже рухатися. Тут уже, як то кажуть, диспозиція громад. Витрати на закупівлю та доставку деревини обласним військовим адміністраціям компенсують шляхом перерозподілу субвенцій з державного бюджету. Валентина Гурова, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.